Два тижні тому невідомі в чорному камуфляжі заблокували роботу чернігівської швейної фабрики «Елеганти» і представили, так би мовити, нову директорку. Колектив сюрприз сприйняв вкрай негативно та, не дочекавшись правоохоронців, на руках виніс чужинців на вулицю. Те, що було 31 у нас августа, це взагалі так шокувало всіх, це ужас був. Новий директор, откуда, що, як, ніхто нічого, ніяких не було, ні проблем у нас, ні з директором, нічого. А вот это такое случилось, что мы все в шоке, конечно, и мы не хотим, чтобы у нас был другой директор. А как будем, если вдруг чего, мы сказали, что мы на посту. І ми будемо захищати свою фабрику. Вікторія працює на «Елеганті» 25 років. Одна виховує 12-річного сина. Каже, треба годувати, вдягати, вчити дитину. І зміни в роботі фабриці можуть перекреслити всі плани. Таких жінок, для яких робота на підприємстві – це єдине джерело доходів – сотні. І всі разом вони вважають себе сім'єю. Как говорится, люди познаются в беде. Сейчас пришла еще очередная беда. Значит, с этой беды мы должны всем коллективом, всеми силами выкарабкаться. Мы вот в неведании еще всего. Мы не знаем, допустим, правильно это юридически происходит или неправильно. Но на самом деле, уважая человека, который нас сейчас является нашим лидером и ведет нас, как говорится, да, вот, мы как бы все равно стоим на ее стороне. Сьогодні на фабриці мали відбутися позачергові акціонерні збори. Колектив сприйняв новину насторожено, згадав 31 серпня і не дав провести збори. Люди просто перекрили вхід до фабрики. Була запланована регістрація на 13:00, регістрація закінчилась, як положено по протоколу, почав 13:00, закінчив 13:45. Регістрація пройшла згідно всіх законодавчих норм, кворуму для проведення зібрання, як об'явив голова регістраційної комісії, кворум відсутній. «Елегант» випускає високоякісний одяг і співпрацює з поляками, французами, німцями, шведами. Саме успішна робота з Європою свідчить про дотримання всіх законів, вимог та довіру з боку партнерів. На жаль, нині замість втрачання своїх знань, досвіду та енергії на роботу та розвиток фабрики, тут змушені гаяти час на перевірки та захист людей, каже керівництво підприємства. Фабрика буде намагатися надалі працювати в звичайному режимі, але оскільки ми не виключаємо повторних спроб, тому сюрпризи можна очікувати кожного дня. Лихі 90-ті, нульові, 10-ті і 2017-ті. Жіночий колектив «Елеганту» елегантно збив першу спробу рейдерського захоплення і другу хвилю з позачерговими акціонерними зборами. Кажуть, тендітні руки допомогли самозванцям зрозуміти, просто так зруйнувати родину ніхто не дасть.